Ну, то коли їздили до Франції. До Франції? Хтось з вашого села їздив? Є, були. О, мій вуйко був у Франції. А там, де працював? Ну, то там... він в Франції був, ну, то там... Казав, каже, я їхав до Франції, а такі їхали такі, батяри їхали, а він такий маленький, бо, каже, з мене ще насмівають. Я приїхав до Франції, і там ж такі чекали ті пани, каже. Дивився, якийсь сподобався мене, взяв мій той десь, ресторан чи десь там. Та й мене взяв, а він такий хитрий був до того, до роботи. До того. І каже, я пішов там зі строєм, чи подивив, то мене браннями купив, я брався. Каже, я вийшов туди, дивлюся, а ті такі герої, що сьогодні зміяли, ходять, ще шукають, ще роботи немає. А то по мамі чи по татові вуйку був ваш? По мамі. А як писався він? Августин. Той Семен Августин, так? Августин, так. І каже, я все, вони вниз подивили, я браний, все, ти, може, маєш позиш нам до гроші. Я їм щось пару тих робів дав, тих. І тим. І вони кажуть, юж не герой, а я герой. І я, каже, трохи робив того пана, трохи сюди, той пан каже, знаєш що, трохи си заробив, і бери, тікай додому, бо тут, каже, буде революція. Так. І казав мені, я кажу, здорові, він приїхав, бо хату ще ту поставив. На таку, і ж під дахівку, на під солому, то й.